У цьому відеоогляді за допомогою свіженького Intel Core i5 14500 увірвемось у щільні ряди зимових AMD новинок і додамо у цей мікс трішки синіх кольорів. Якраз кілька тижнів тому ми проводили тест порівняння молодшого Core i5-14400, а цей CPU має і більшу кількість ефективних ядер, і вищі робочі частоти, що для багатьох потенційних користувачів може стати вирішальним фактором при виборі. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Отже, із гаслом «Що тут у нас?» переходимо до детальних характеристик 500-ки 14-го покоління. У наявності 14 фізичних ядер, 6 з яких високопродуктивні і 8 енергоефективні. Перші підтримують хайпертредінг, тож у підсумку отримаємо аж 20 потоків. Кеш-пам'ять 2-го та 3-го рівня налічує 11,5 і 24 МБ відповідно. А з ОЗП цей процесор може працювати за двома стандартами – DDR4 та DDR5 із загальною ємністю до 192 ГБ. Робочі частоти новинки лежать у діапазоні від 1,9 до 3,7 ГГц для повільних ядер і від 2,6 до завітних 5 для швидких. Через те, що у назві відсутня літера F, зрозуміло, що перед нами камінець із збудованою графікою. У даному випадку це Intel UHD 770 з 32 виконавчими блоками і частотою від 300 до 1550 МГц. Тепловий пакет заявлено на рівні 65 Вт у базовому режимі з максимальним турбоапетитом до 154. Якщо перелічені ТТХ порівняти з іншими CPU останніх поколінь, то одразу можна зрозуміти, що перед нами Core i5-13500, в якому трішки накинули частот – 100 МГц мінімальної та 200 МГц максимальної. Ніяких інших відмінностей помічено не було. Навіть TDP і рекомендована вартість у партіях від 1000 штук залишились тими самими. Що з практичної сторони начебто і непогано. Першим до опонентів поточного порівняння потрапив вже згаданий Core i5-14400, який не надто дешевший за піддослідне CPU, в середньому приблизно на 750 гривень. При цьому молодша модель має на 4 менше ефективних ядер, скромніші на декілька сотень МГц робочі частоти і простішу вбудовану графіку із 24 виконавчими блоками. На цьому прикладі подивимось, чи є сенс такої, на перший погляд, неефективної економії. Другим до списку суперників сміливо записався теж вже згаданий аналог минулого покоління – Core i5-13500, який поки що обійдеться майже у ті ж самі гроші, що й його наступник. Таке цінове позиціонування разом із дуже схожими ТТХ наводить сумнівного оптимізму щодо можливостей новинки. Тому й буде цікаво розвіяти або навпаки підтвердити наші припущення на практиці. Ну а що можна отримати за додаткові пару тисяч гривень у більш продуктивному сегменті, дізнаємось за допомогою Core i5-13600K, який був у нас на руках під час підготовки поточного матеріалу. Останній має таку саму формулу ядер та потоків, як і піддослідне CPU, але з майже вдвічі більшим кешем L2 у 20 МБ і вищими робочими частотами на ефективних ядрах від 2,6 до 3,9 ГГц і продуктивних від 3,5 до 5,1 ГГц. Якщо звернути увагу не на боксові варіанти процесорів із червоного табору, то дуже близьким за ціною або трішки дорожчим буде Ryzen 7 7700X, який зараз чомусь майже пропав із українського рітейлу. Це актуальний 8-ядерний 16-поточний представник архітектури Zen 4-го покоління під соки TM5 із підтримкою виключно пам'яті DDR5 та наявністю вбудованого графічного прискорювача. Зберігати тимчасові дані йому дозволяє досить ємний кеш 2-го та 3-го рівня у 8 та 32 МБ відповідно. Операції з нулями та одиничками він виконує на частоті від 4,5 до 5,4 ГГц при 105-ваттному теплопакеті. Процесори на огляд були надані магазином Telemart.ua, в якому ви знайдете широкий асортимент різноманітних комп'ютерних комплектуючих по приємним цінам, готові ПК і ноутбуки, монітори, периферію та мережеве обладнання. Для бажаючих вигідно оновитися є програма Trade-in, за якою своє старе залізо можна обміняти на бонуси. А повністю новий комп'ютер допоможе зібрати дуже зручний і функціональний конфігуратор. Уся необхідна інформація, як завжди, знаходиться у посиланнях під відео.
Для піддослідних CPU ми підібрали дві надійні та функціональні материнські плати на топових чіпсетах під AM5 та 1700 сокети. Охолоджувались всі процесори красивою та потужною 360-мм RSO Deepcool LS720. Комплект оперативної пам'яті складався з двох модулів по 16 ГБ – Kingston Fury Renegade RGB DDR5-6400 з таймінгами 32, 2 по 39 і напругою 1,4 В. Дизайн цього набору виглядає прикольно, бо прикрашає його яскрава 12-точкова підсвітка. Операційну систему і допоміжний софт ми зберігали на M2 PCIe 4.0 X4 накопичувачі Kingston KC3000 на 1 ТБ. Він забезпечує швидкість у 6000 МБ на секунду при записі і 7000 при зчитуванні. А для довільних 4К блоків заявлено до 1 мільйону IOPS. Щоб максимально розкрити продуктивність процесорів в іграх, використовувалась топова та ще й розігнана Palit GeForce RTX 4090 GameRock OC. Живив систему надійний та потужний блок Seasonic Vertex GX1000 на 1 кВт. Останній підтримує стандарти ATX 3.0 та PCIe 5.0, має високий KKD із відповідністю сертифікату 80+ Gold та гібридний режим роботи системи охолодження. У нас вже є окремий огляд на цю модель, тож радимо перейти за посиланням у описі або підкасті. Ну і збирали ми всі компоненти докупи у корпусі Deepcool CH510 Mesh Digital, який для ліпшого охолодження оснастили трьома 120-мм вентиляторами. Без навантаження герой огляду продемонстрував якусь трішки аномально низьку температуру на рівні 27-28 градусів при споживанні біля 8 Вт. У того ж i5-14400 це були 34-35 градусів. А от під максимальним стресом у Фюрмарк навпаки, новинка виявилась гарячішою на більш ніж 20 градусів і прогрілась до 83. Причиною такої різниці є більше енергоспоживання у майже 150 Вт проти 80, які ми спостерігали у аналогічних умовах на Core i5-14400. Ну от вам і плюс 4 енергоефективних ядра з трішки вищими робочими частотами. Так, температуру по палаті заміряли, час переходити до синтетичних тестів. По роботі з ОЗП у AIDA64 помітити різницю між піддослідним та його прямим аналогом 13-го покоління майже неможливо. А от на фоні i5-14400 вже можна нарахувати до 8% переваги при зчитуванні з ОЗП. Близькі результати показав і Core i5-13600K, лише краплю поступаючись у зчитуванні, але трішки випереджаючи новинку за швидкістю запису та копіювання. І явним аутсайдером у цій дисципліні очікувано виявився Ryzen 7 7700X, який особливо сильно поступився усім учасникам за показниками зчитування та копіювання даних. У 7ZIP Core i5-14500 таки вдалося обігнати свого попередника на 3-5% і відірватися ще більше на 20-26% від i5-14400. Проте до результатів i5-13600K достримнути не вдалося. Тут фіксуємо відставання у 10-14%. Ryzen 7 7700X у цьому бенчмарку показав найкращий результат при декомпресії даних – на 16% випередив героя огляду. Але при стисканні поступився 9% Core i5-13600K. Cinebench 2024 при одноядерному навантаженні більше всіх сподобалась продуктивність Ryzen 7 7700X, який випередив піддослідний CPU на 7%. Різниця між усіма іншими суперниками коливалась у межах максимум 4%. Що ж до режиму задіяння усіх ядер, то тут вже на перше місце вирвався Core i5-13600K із результатом краще, ніж у новинки, на 9,5%. До речі, останній тут дісталось срібло з 3% перевагою над найближчим бронзовим конкурентом в лиці Core i5-13500. Geekbench 6 виявився повністю солідарним із попереднім бенчмарком і знову нарахував представнику червоного табору найбільшу кількість балів у однопотоковому режимі. Тільки тепер відрив від об'єкту тестування виявився ще більшим – 14%. Теж швидшим, але вже на скромні 4%, був Core i5-13600K. А 13500 та 14400 продемонстрували навпаки слабші результати – на 3 та 7% відповідно. При максимальному навантаженні на всі ядра знову лідерство за 20-потоковим Core i5-13600K, який випередив героя огляду рівно настільки, наскільки і в Cinebench 2024 – 9,5%.
У процесорному тесті 3D Mark вже втретє перший п'єдестал по однопотоковій продуктивності зайняв червоний CPU з незначним відривом у 4% від новинки, яка у свою чергу поступилась з 2% Core i5-13600K і випередила i5-13500 та 14400 на 5 та 8%. Що ж до багатопотоку, то тут піддослідний напрацював усіма ядрами на друге місце, програвши лише старшому Intel-побратиму майже 10%. Core i5-13500 та Ryzen 7 7700X у цьому тесті показали майже однакову швидкодію і відстали від новинки на 3-4%. При комбінованому навантаженні чомусь дуже сильно просів i5-14400 у процесорному підтесті на цілих 22% у порівнянні з об'єктом тестування. Проте, на диво, із рендерингом на відеокарті перший не тільки наздогнав другого, але й випередив його на похибку вимірювання. i5-13500 і цього разу зберіг стабільне відставання від героя огляду на 1,5-3%. А стабільно кращу швидкодію видав i5-13600K із перевагою у 3-7%. Що ж до Ryzen 7, то він назбирав небагато папух при перевірці CPU продуктивності. Але як тільки до процесу підключився графічний прискорювач, представник червоних кулею вискочив на першу позицію. Blender із мінімальною різницею вишикував у одну лінійку i5-14500, 13500 та Ryzen 7. Помітно кращу швидкодію забезпечив i5-13600K із перевагою у 11-13% над усією трійцею. А найслабший результат забезпечив Core i5-14400, який поступився під дослідом CPU на 25%. У Topaz Video AI можна вважати, що всі процесори, окрім одного, видали приблизно однакову продуктивність. Так, відмінності були, але якось повпливати на загальну картину у реальних умовах вони не змогли. Виключенням виявився Ryzen 7 7700X, який обігнав опонентів в 2-3 рази, що є нормою для цього бенчмарку. Конвертування відео найважче для всіх далося i5-14400, який відстав тут від старшої 500-ки на 13-23% у залежності від роздільної здатності. Аналог попереднього покоління теж порався із завданням довше, але всього на 3%. i5-13600K вдалося випередити героя огляду на 12-13%, а Ryzen був швидшим на 4-19%. Ну а тепер подивимось на розстановку сил у ігрових сценаріях використання. Усі тести ми проводили у роздільній здатності Full HD з максимальними налаштуваннями графіки, без трасування променів та апскейлерів. У Counter-Strike 2 під дослідному CPU дісталась бронза, при цьому i5-13500 відстав буквально зовсім трішки, можна сказати, на дистанцію копняка у 2,5% середнього FPS. Ще швидше оновлювали картинку i5-13600K на 15% і Ryzen на цілих 43%. Що ж до 14400, то він у цьому забігу опинився на останній позиції, зливши 15% FPS новинці. Cyberpunk 2077 не відчув майже ніякої відмінності в продуктивності між i5-13500 та 14400. Різниця між ними склала усього 1 FPS по середньому лічильнику. Та й за всіма іншими показниками спостерігалась така ж ситуація. Герой огляду видав на 5% вищу частоту. Ryzen забезпечив ще додаткові 6%. Ну і найкращий результат у цьому тайтлі за Core i5-13600K, якому вдалося обігнати 14500 на помітні 13%. У Forza Horizon 5 суперники по рангу середньої частоти кадрів розташувались наступним чином. На останньому місці i5-14400 із результатом у 179 FPS. Далі на 4% вищу частоту видав i5-13500. Третю позицію зайняв піддослідний CPU з перевагою у 9 та 4% над зазначеними аутсайдерами. Ну а золото у цій грі виборов представник червоного табору з 6% плюсом середнього FPS у порівнянні з героєм огляду.
The Last of Us Part 1 стала майданчиком для парних нічиїх. Однакову швидкодію у цьому 3D-проєкті видали обидві 500-ки різних поколінь, і у двох вони поступилися майже 12% по середньому FPS, i5-13600K та Ryzen 7 7700X, які у свою чергу продемонстрували дзеркальні результати. i5-14400 був єдиним, кому рівної пари не знайшлося, тому він засумував і опинився на останній позиції із відставанням у 5% від 14500. Starfield із мінімальною різницею у пару кадрів при середніх 100 FPS вишукував у одну лінію Ryzen, i5-13500 та 14500. Нижче розмістився тільки i5-14400 із на 8% слабшим результатом. І непогано так перестрибнути планку вдалося i5-13600K із перельотом на майже 15% частоти оновлення дисплею. Жадібна до кількості ядер та потоків Total War Saga 3 швидше за всього оновлювалась на 20-потокових процесорах Intel. Тож на першому місці тут очікувано вмостився i5-13600K із результатом на 8% кращим, ніж у піддослідного CPU. Останній зайняв другу позицію, обігнавши бронзового призера i5-13500 трішки менше, ніж на 4%. Четверте місце за 16-потоковим Ryzen 7 7700X, який програв новинці 12%. Що ж до 14400, то він задовольнявся фразою «Головне не перемога, а участь» з відставанням у цілих 25% від 14500. Грі Avatar Frontiers of Pandora не вистачає продуктивності RTX 4090 навіть у Full HD на максимальних графічних налаштуваннях. Тому в даному випадку опонентів порівнювати особливо немає сенсу, бо частоту оновлення дисплею вони забезпечують приблизно однаково. Підводячи підсумки, можемо сказати, що ніяких чудес не трапилось. Усі наші припущення стосовно мінімальної переваги об'єкту тестування над прямим аналогом попереднього покоління повністю підтвердились. Це всього лише 3-5%, а нерідко і взагалі однакові результати, як у бенчмарках, так і в іграх. При дуже близькій вартості обох CPU вибір однозначно на стороні Core i5-14500. А от у порівнянні із Core i5-14400 таки є сенс доплатити кілька сотень гривень і отримати до 25% вищу швидкодію при різноспрямованому використанні. Що ж до i5-13600K, то тут взагалі усе просто. Є додаткові пару тисяч гривень – беремо його. Немає – беремо новинку. Ну і зовсім непроста ситуація складається, якщо порівнювати можливості героя огляду і Ryzen 7 7700X. Останній у більшості випадків продемонстрував кращу швидкодію як в прикладному програмному забезпеченні, так і в іграх. Хоча інколи i5-14500 навіть вдалося перевісити чашу терезів на свою сторону. Тому тут все буде залежати від вподобань і того, по яким цінам вдасться дістати той чи інший CPU. Ну а як вам цей камінчик? Вартує він своїх грошей? Як завжди, з нетерпінням чекаємо на відповіді, зауваження та побажання у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!